Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу в Viber, для цього мені треба написати. Або відкриту групу в Telegram, яку ви легко можете знайти в Telegram «Плиточники України». До вашої уваги хочу розповісти доволі детально з тестами про віброприсоски. Ось вони я зібрав. І ось такі віброплощадки. Я впевнений, що ця інформація буде унікальна. Я їх буду тестувати і на вібрацію. За допомогою я тут встановив програмку таку спеціальну по вібрації, яка показує вібрацію в двох, скажімо так, плоскостях. І, звісно, на прилипання до різних плиток, до різних поверхонь. Сначала хочу обратиться к россиянам. Пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире, вам что-либо объяснять бесполезно. Пошли вон. А тепер інформація до найкращих. Які бувають присоски? Віброприсоски. Ну, ті, що я знаю, і, звісно, ті, що я можу продати. Звісно, я продаю всі, які забезпечуються гарантією. На всіх вона йде гарантія 1 рік. Це електроінструменти. Тому зазвичай, купляючи десь без гарантії, це дуже великий ризик, що воно десь щось перестане працювати і ви попадете на інструмент. Звісно, на акумулятори гарантія не поширюється на 1 рік, там, я так розумію, на 2 тижні, але на тушку на всі йде 1 рік. Почну я ось така невідома, бачите, торгова марка, китаєць китайський, але він працює. Він також буває у продажу, не завжди, але буває. Зараз немає, але планується надходження. Слідуюча група інструменту – це інструменти Topway. Topway – це торгова марка, українська торгова марка, яка забезпечує, ось це наймаленька, найменша по вартості модель, дуже схожа на Siri італійську. Ось така оригінальна вже їхня розробка, трошки більша по розмірам моделька. Ми будемо до кожної надходити детальніше. І ще в Topway є ще ось така, саме, як на мене, найпоширеніша модель з площадкою 180 мм. І найпотужніша з мені відомих віброприсоска, також 180, але вона і тяжка, і найпотужніша. Ну, але ми все перевіримо. Повірте, буде неочікувані результати. Я вже трошки поюзав по вібрації, тому результати будуть неочікувані. Дуже найпоширеніше і користується попитом Шеджинг. Ось такий віброприсоска. У неї фішка, що вона постачається з 2 акумуляторами. Як на мене, дуже багато використовують. Ну, чим більше цих шеджингів, звісно, тим більше і виходів з ладу їх. Але це не означає, якість у них, ну, моя думка, приблизно однакова. Шеджинг один, який є. Слідуюча торгова марка – це Біхай. Біхай представлений 2 модельками. Ось більше, скажімо так, не старіша, а вже традиційна, довгий час вона випускається, ось така модель. В неї, до речі, є ось така площадка. Тут мені дивина, чому виробники не роблять такі площадки. Ну, я детально зупинюсь, це для мене дивина. Тобто, треба плиточнику самостійно знаходити таку площадку. Для мене це незрозуміле явище. Більш нова модель Біхая, ну тут електронна, вже присосочка, бачите, такого кольору. Буду сподіватися, подивимося, як вона працює, чи вона краще прилипає, чи гірше, чи вона потужніше, чи менш потужніше, ніж Біхай. Вони зовсім різні. Таке уявлення, що Біхай замовив цю вібро на одному заводі, а цю віброприсоску на іншому заводі, бо вони зовсім різні. Слідуюча торгова марка – це Сенді. Сенді – це, скажімо так, те саме, що і Topway 10, але він постачається з 2 акумуляторами. Як на мене, це дуже добре, що є 2 акумулятори, їх вистачає на довший термін. Якщо один вийшов з ладу, то, звісно, ви можете замінити
іншим, або зарядити інший, поки ви будете працювати. Ось такий весь спектр віброприсосок. Тепер переходимо до віброплощадок. Звісно, оці віброприсоски, які ви всі бачите, якщо ви подивитесь, оці маленькі, по інструкції вони розраховані на довжину плитки 60-80 см. Оці більші 3 штучки, ну, напевно, із цієї, розраховані на плитку до 1,20 м. Слідуюча тема, яку ми також будемо роздивлятися, це віброплощадки. Віброплощадки із мені відомих, це сама найпоширеніша, яка користується величезним попитом, це Raymondi, але ж вона і коштує. Вона акумуляторна, це єдина акумуляторна, є Fox. Безперечно, на неї всі і, скажімо так, дивляться і пробують підробити. Тому є ось такі підробки. Це підробки з попередньої версії Raymondi, це мережеві вже підробки, це китаєць з AliExpress. Це вже почав випускати таке Біхай під торговою маркою Біхай. Але якщо ви подивитесь на них, то ви не знайдете жодного відмінності, крім кольору. І є ось такий оригінальний виріб, це Рубі. Також ми детально будемо їх пробувати тестувати. Але це єдині вироби, які адекватно працюють на плитку великого формату. Дуже коротко зупинюсь на призначенні, бо не всі знають, для чого вони призначаються і як ними працювати. Ну, до цього часу плиточники користувалися ось такими молотками. І вони і зараз незамінні, якщо мова йде про невелику плитку. Звісно, коли плитка стала більше, то почали використовувати ось такі площадки, за допомогою них виганяли повітря. І так само притрамбовували. Це біхаївське, є таке оригінал Raymondi. Біхай, ну, традиційно, як і всі китайці, вони скопіювали з італійських. Але получився вдалий виріб, і люди його купляють. Але, купивши віброприсоски, деякі люди забувають про молотки і ось такі хлоповки, площадочки. І користуються тільки віброприсоскою. Які у них призначення? Деякі думають, що тут присоска для того, щоб щось кудись переносити. Ні, це не так. Я не рекомендую використовувати ці віброприсоски для того, щоб щось кудись переносити. Вона для того, щоб... Для чого вона призначена? Перше її призначення – це, і головне, якщо ви кладете плитку на підлогу, вам треба з-під неї вигнати повітря. Крім того, що вигнати повітря, вам треба ретельно перемішати ту суміш клеючу. Тому ви ставите ось таку віброприсоску на площадку і, починаючи посередині плитки, рівномірно ви виганяєте повітря і трамбуєте поверхню. Звісно, ви юзати треба по плитці за допомогою площадки. Цю площадку ви можете купити на базарі. Любу площадку з сантиметром товщини, до неї ви присмоктуєтесь і працюєте. Як на мене, деякі плиточники працюють без цієї площадки, тому резина дуже швидко стирається і портиться, тому не можна працювати, виганяючи повітря без цієї площадки. Яке ще призначення цих виробів? Ви поклали плитку, її треба перемістити. Як на мене, це дуже просто. Ви присмокталися, включили вібрацію і потихеньку рухаєте плитку. Вібрація створює, вона пливе плитка, коли є вібрація. Це другий, скажімо так, друге призначення. Звісно, цим же самим методом можна притопити плитку, якщо край десь дуже багато клею, треба притопити. Звісно, є ще варіант, що можна витягнути плитку. Якщо ви поклали неправильно, ви дуже сильно втопили, як ви звідти її витягнути? От ідеальне рішення. Включивши вібрацію, ви можете запросто її витягнути. Звісно, не можна припідняти і залишити, бо там залишаться пустоти і плитка, потім, можливо, вийде з ладу. Все те саме робить і площадки для великого формату. Але у них поверхня більша, у них немає
присмоктування ніякого, але вони до цього не призначені. Вони призначені для того, щоб вигнати з повітря з-під плит великого формату і перемішати ретельно там суміш, щоб коли ви поклали підлогу, щоб та підлога стояла роками і каблуками, ніякими іншими засобами, щоб її не розбити. Ну, звісно, і не тільки для цього. Звісно, про кожну окрему віброприсоску у мене є огляди. Але зараз зовнішньо їх хочу вам порівняти, щоб ви бачили, що вони собою уявляють. Почнемо з такої характеристики, як вольтаж. Ось ця невідома торгова марка китайський 21 вольт. Типу Siri TopWay 12 вольт. TopWay 6 12 вольт. Shijing 16, TopWay 10 і Sandy 21 вольт. Bihai традиційний 16 вольт. Нового зразка 21 вольт. І TopWay 11, ну, у нього такі самі акумулятори, як і у 10-го, і у Sandy, також 21 вольт. Ну, це важливо. Слідуюче, це діаметр, ємність. Ємність у всіх різна. Зазвичай вона 2 Ампер-години приблизно у всіх. Ну, крім маленьких. Тут бачите, тут 1,5 Ампер-години. І у Shijing, я так розумію, 1,5, і тут 1,5. А тут невідомо, бо тут взагалі ніяких опізнавальних знаків немає. Тільки на зарядці вичитав, що 21 вольт, все. Немає ніде нічого, інструкція на китайській мові. Ну і по гарантії теж невідомо, дають чи не дають, але я думаю, 2 тижні точно дають. Так, поїхали. Перша невідома торгова марка, це 15 см. Siri, ну, TopWay, це 13 см. TopWay 6, 13 см. Так, це у нас Shijing 12 см. Bihai традиційний 13 см. Нового зразка Bihai 12. Бачите, він менший став чомусь. Чому менший став, невідомо. Так. Це у нас 10-й TopWay 18 см. Ну, Sandy це те саме, також 12 см. І найпотужніший у нас 18 см TopWay 11. Зовнішньо, якщо дивитися, то у них дуже схожі оці, скажімо так, резини. По якості, на ощуп вони однакові. Тому я впевнений, що вони приблизно однакові, як всі китайці, будуть посередньо прилипати для гладких, для шероховатих. Ну і, звісно, якщо серйозна поверхня, то вони для цього і не призначені. Так, слідуючий тип керування. У всіх у них присутня зміна обертів, зміна частоти вібрації. Але ось китайським тут є 3 положення, 3 режими вібрації, перший, другий, третій. Бачите? Це включення. Ну і можна міняти вібрації. У Siri ось на ручці, бачите, тут можна регулювати бігуночок для регуляції. Як на мене, бігунок, ну, особисто для мене, мені дуже сподобається. Бігунок також на TopWay 6. Електронний, тут включення, електронне 6 положень на Shijing. Ось тут включення, виходить, а це можна вибирати положення, з якою частотою буде вібрування. Бігунки також на TopWay 10 і Sandy. Бачите, тут 6 положень, ви вибираєте любе і працюєте. Bihai єдиний, який регуляція, виходить, чим більше ви натискаєте кнопку, тим більше виходить вібрація. І, до речі, у Bihai єдиного, що є підсвітка. Я не бачив, де б ще були підсвітки. Навіть нового зразка чомусь про підсвітку забули. Хоча для чого та підсвітка, невідомо. Слідуючий
ось такий TopWay 11. У нього електронне регулювання. Зараз я покажу. Бачите, тут 6 положень, це максимальне. Можна збирати. От бачите, оці четверте положення. Це не до ставу, до фіксації. Треба обов'язково, щоб він зафіксувався. Так, спочатку, бачите, оце горить. Це заряд акумулятора. Це тільки на, виходить, на TopWay 11 і на це 20, це показує заряд акумулятора. А ось ви міняєте потужність. Єдині, які тут є табло, які показують заряд акумулятора. Звісно, тут він показується 6 ділень, тут аж 20, тут можна контролювати. Звісно, у деяких акумуляторах, таких як у Shijing, ви можете, натиснувши кнопочку, побачити, який зараз з 4 положень заряд акумулятора. Так, по акумулятору. По акумулятору, в принципі, подавляюча більшість, їх ось такі широкі з фіксацією. Ну, вони різні по геометрії, але принцип роботи однаковий. Єдині це TopWay 5 і 6. І в зв'язку з тим, щоб вони не випадали, вони додатково тут фіксуються. Немає у мене також претензій і до цих акумуляторів 12 вольтних. Слідуюче, що хочу по зручності. Ну, ось цей самий маленький, для мене він самий і незручний. Чому? Ну, самий недорогий. Чому незручний? Тому що, як ви будете працювати, то ну, дивіться, ось моя рука. І мені треба якось працювати, ну, мені незручно натискати цю кнопочку. Давайте, щоб я покажу, як воно, щоб ви бачили. Опа, затягнули. Тобто мені я ніяк не можу приспособитись, як же нажимати. Тобто палець вивернутий, виходить. Ну дуже незручно. Мене бісить це. Але в принципі за ці гроші, як на мене, можна і змиритися. Хоча, коли ви купляєте, вам треба було, щоб зручно було працювати. Так, відпустили, бачите, як прилипає гарно. Слідуючий, Siri. Немає претензій, все зручно. Ви включили, натиснули і працюєте. Бачите, тобто рука дуже зручна. І ця ручка кріплення зручна. І можете підрегулювати. По Siri в мене, коли, бачите, тут фіксація, ця штучка фіксується, ви відтягнули, потім поставили. Оце фіксація. Дивіться, тут як зроблено. Затягнули, воно зафіксувалось. Перед тим, щоб дати назад, натиснув і відвели. Так, TopWay 6. TopWay 6 в мене є претензія також. Ну чого оця ручка така малюсенька? Ну дуже незручна. В принципі, можна тут легко зафіксували, включили, все нормально. Але оця ручка, якби була трошки більше, ну просто зручніше тримати. А так, ну, є свої мінуси. Тут фіксація така цікава. Дивіться, тут, щоб зафіксувати, натиснули і зафіксували. Ви не зможете зафіксувати одною рукою. Тому вам, коли ви зафіксували, треба другою рукою підтягнути. Тому що, наприклад, в цій модельці воно автоматично фіксується. Ви оп, і воно зафіксовано. Оп, і стоїть. Як на мене, в копії Siri зручніше зроблено. Але всі до всього привикають. Так. Shijing. Немає претензій по ергономіці. Ось ручка включення. Ви натиснули. Воно зафіксувалося. Тут є такий рычажок. Так, рычажок. Ага. Бачите? Оп. Зафіксували, відкинули. Зафіксували, відкинули. Ну, тут ергономіка на висоті. Немає претензій. Велика зручна ручка, тут гарно триматися, гарно фіксується і оця кнопка пуска дуже гарно, зручно тримати. Немає в мене претензій по Shijing. TopWay. Тут зручна ручка, тут зручна ручка. Що хочу сказати?
Фіксація. Тут фіксація відбувається двома руками. Бачите, тут треба, щоб зафіксувати. Ось ви поставили і оцю... Зараз покажу. Ось ви. Оп, і ось так фіксуєте, щоб вона трималася. Тому тут забезпечені дві руки. Кнопка дуже зручна, як на мене. Включення. Бачите, ви поставили, тобто поставили, наприклад, перший режим. Поставили, включили і ладоні прижали і працюєте. По ергономіці нема, але дві руки, щоб затиснути ліпучку. Біхай найзручніший з точки зору ергономіки. Бачите, як зручно тримати. Але хто придумав цю ліпучку, отак, щоб вона... Тут дуже складно, не то що складно, треба звикнути, як її приліпити. Бачите, так треба двома руками прижимати і тим часом ще й оцей бігунок. Тому що, якщо ви не прижали, він не прилипає. Тому треба дуже уважно, скажімо так, отак, якось так, щоб не відпускаючи, тепер воно прилипло. Але тут є ось такий рівень, який показує, можливо, є підсвітка, є в комплектації площадка, є гарантія. І тому цей виріб користується попитом. Тобто це найпоширеніший виріб, який люди, плиточники, купляють. Йдемо далі. Так, ми вже подивилися Topway. Сенді все те саме один до одного. Так що не пропускаємо. Тепер новий біхай, який зробили. Так, давайте включимо, подивимося, як він включається. Тут він показує рівень вібрації. Можна міняти вібрацію. Це включення вібрації. Це він показує заряд акумулятора на 13 зараз. Так. Що я вам хочу сказати? Як на мене, зручно. Дивіться, тут все відбувається одною рукою. Ви притиснули і одною рукою можна затиснути. І воно тримається. Нажали, воно відпало. Так, ще раз пробуємо. Раз. Раз. Так. І можна вібрувати. Виставили рівень вібрації. Немає в мене претензій. Як на мене, дуже зручно. І якщо треба двома руками, також дуже зручна прорезинова рукоятка. Просто щастя. Подивимося, як він буде вібрувати. І наш монстрик найпотужніший. Якщо ви берете для великого формата, скажімо так, економите, то, звісно, зупиняйтесь на цьому, тому що у нього не тільки по прибору, а і, скажімо так, воно зовнішньо видно, що він гарно і потужний. Так, тепер дивимося. У нього є ручка, яка можна регулювати. Це плюс. Такого у нікого немає. У нього є, ви можете рівень вмонтований. Так, тепер, поставивши рычажок в таке положення, ви можете фіксувати. Бачите? Він зафіксувався. Дивіться, є положення відпущений флажочок, не фіксується. Але ви, якщо поставили в таке положення, ви можете, одною рукою він зафіксувався. Для того, щоб спустити, треба рычажок, флажок вниз поставити. Немає претензій. Включення. Включення – це перший режим. Це найпотужніший. Давайте на першому, наприклад, включимо. Що це я? Оп. Це перший режим. А це шостий. Так, дивлюсь. Так, руками, звісно, треба трошки отак зафіксувати. От тепер мені зручно тримати. Тут величезна рукоятка, що одна, що друга. В мене досить велика рука і запросто влазить. Кнопка також зручна в зручному місці, щоб її натиснути. Все прорезинове. Це резина, якщо ви бачите, вона якісна, дуже приємно сидить в руці. Немає в мене претензій до цього виробу. Так,
Шановні друзі, неможливо все за одне відео зняти. Це буде нецікаво. Тому дочекайтесь завтрашнього дня, коли я буду тестувати їх на вібрацію, коли я буду тестувати на різній плитці, як вони працюють. Тому до завтра, але пам'ятайте, що якщо ви не тримаєте зброю, то ви маєте допомагати ЗСУ. Слава Україні!